Ура, канікули! Незабутні враження, безліч розваг від літа щороку чекають на школярів. А особливо буде що згадати тим дітям, які стали учасниками програми «Подаруй щасливий день дитині» від благодійного фонду «Урожай громаді». Сподобались мені ігри, що я гуляла, що я стріляла, і ще, що я ходила в зоопарк. Мені дуже подобається, я хотіла, щоб ще приїхати, ще порозважатися. Мені сподобалось найбільше, як ми стріляли, їли піцу, сподобались тваринки всякі там. І ще мені сподобалось ще, з друзями гуляти. Ось уже другий рік, як благодійний фонд «Урожай громаді» запрошує сільських дітей до обласного центру, щоб побувати в різних цікавих місцях, долучитись до видовищних та захоплюючих ігор. «Урожай» працює на землях багатьох районів Черкащини, а тому дітей запрошує звідти, де орендує землі та співпрацює з місцевою громадою. Стараємось кожного четверга, кожного тижня приймати у Черкасах групу діток, приблизно це 30 чоловік. Вже десь так з минулого року десь відвідало діток із 16 населених пунктів. Це приблизно десь таких екскурсійних команд 10. Сьогодні ми приймаємо із Пальчиківського НВК. Вони до нас приїхали, ми вже побували в зоопарку, надалі нас чекає Макдональдс. Отже, Черкаси. В місті багато цікавих розважальних центрів для дітей. Є музеї, бібліотеки, планетарії. Та сучасні діти обирають динамічні та екстремальні види розваг – кінозали та фастфуди. І нічого в цьому немає дивного ані поганого. Один день можна провести в задоволення і поласувати піцею чи гамбургером. Зате вражень не на один рік вистачить. Ви вперше приїхали своїми дітьми? Ні, ми вже відвідуємо вдруге Черкаси. Минулого року ми за кошти батьків подорожували, екскурсію самі створювали. Цього року ми вперше з такою, можна сказати, організацією зіткнулися, дізналися, і нам дуже сподобалося. Діти під враженнями, сама власне під враженнями дуже сподобалося. Дійсно, це така організація, побільше б таких організацій у нас в Україні. На увазі благодійний фонд «Урожай громаді»? Так, саме дійсно. Благодійний фонд «Урожай громаді». Організатори дитячих розваг та екскурсій Черкасами в першу чергу подбали про змістовність відпочинку. Не забули, звісно, і про інтереси малечі. Сьогодні до нас завітала група саме з села Шостакове Катеринопільського району в рамках проєкту «Подаруй щасливий день дитині» за підтримки наукової фірми «Урожай». Як ви бачите, ми знаходимо зараз в Дніпроплазі. Саме відвідували мультфільм «Angry Birds». Ця програма має в собі такий комплекс розважальних заходів, починаючи з зоопарку, мегазоною, кінотеатром, закінчуючи щасливим Макдональдсом, подарувавши діткам Happy Meal. Таким чином, по приїзду в Черкаси всі на зустріч з прекрасним, живим світом природи. В Черкаському зоопарку дітям затишно і комфортно, тому що тварини додають приємних емоцій, діти релаксують. Це своєрідна зоотерапія. І не відчувається різкої зміни обстановки – село, місто. Мені дуже подобається, я хотіла, щоб ще приїхати, ще порозважатися. А хто вас сюди запросив? Вчителі. І також Анна Васильівна, вона, мені здається, вона працює в «Урожай громаді», це благодійний фонд, і, здається, це вони нас сюди запросили. Мені дуже подобається, особливо стрілялки. А фільм, теж подобається, а зоопарк – це дуже мало тварин. Мені здається, це дуже мало. У вас у селі, мабуть, і то більше домашніх. Так, багато. Якщо порахувати, то більше тисячі. Діти не просто знайомляться з зоопарком, вони вчаться аналізувати, формують власні висновки. Ними вони ділитимуться з батьками, так само, як поділились із нами. Далі по графіку – підобідок і рухливі ігри. Враження дедалі стають яскравими, а емоції – незабутніми. Піца – така смачна після прогулянки з зоопарком. А міський компот – не такий, як сільський, п'ється келихами. Одним словом, зміна обстановки і світ стає цікавішим, а страви – неповторними. Сподобались мені ігри, що я гуляла, що я стріляла, і ще, що я ходила в зоопарк, тваринок бачила. Ти
Вперше в Черкаському зоопарку і от в такі ігри грала? Вперше? Так, да, вперше. В селі таких немає ще? Ні, нема. А в комп'ютері в такі грала? Так, да, грала. Це наживу грала, так? Хто кого переміг? Як ти себе почувалася у грі? Ну, я себе хорошо почувала, весело. І я перемогла теж. Що ти мамі розкажеш, коли повернешся? Ну, мами моєї вдома немає, вона поїхала на Польщу. То я їй позвоню і скажу: мам, я сьогодні їздила в Черкаси і веселилася. Я побачила тваринок всяких, ведмедів живих, вовків. Ось вона – гра, якою найбільше захоплюються юні гості обласного центру. І зветься вона просто «Стрілячки». Це щось неймовірне. Все навколо блимає. В тебе в руках іграшковий, але діючий автомат. Дітвора поділена на дві команди. Все елементарно просто. Хто більше нейтралізує з протилежного боку гравців, той і переможець. Але емоцій за час гри не передати. І настрій, який уже нікому і нічим не зіпсувати. Дуже сильно. І ми так зльоли, що я Ярика вбила. І ми перемогли, наша дівчача команда перемогла. Це ж не насправді. Ви ж убили його. Він же живий залишився. Так. Да. Ну це ми так лазили, ми сліли, але не справжнє, ми але ще раз будемо таке робити. Дуже подобається. Що тобі ще сьогодні сподобалось? Мабуть, піца сподобалася? Мені сподобалася сьогодні мегазона. Все в мегазоні сподобалось, так? Да? Як там ми сліли. А тетя Аня, тобі сподобалася, яка тебе сюди запросила? Да. Яка вона? Дуже чудова, дуже добра і дуже смішна. Весела. Весела, то А ти знаєш, хто вас сюди запросив? Знаю. Хто? Тетя Аня. Найбільше вони радіють саме мегазоні, де ми зараз з вами знаходимось. Пробували їх також в космос-боулінг. Це теж досить цікава гра, але від мегазони вони мають дуже велике захоплення. Їх так не захоплює, як зоопарк, або кінотеатр, або Макдональдс. От тільки мегазону. Вони хочуть сюди повертатися все знову і знову. Тому ми вже знаємо, що дітки хочуть. Як до нас телефонують, просять прийняти групку на екскурсію, пропонують як музеї, планетарії. Але ми вже знаємо, що дійсно такий захват у дітей появляється. Це тільки від мегазони. Тому це наша така програма, поки що вона постійна. Надалі щось будемо придумувати цікавіше і нове, розвиватися в цьому руслі. Мені сподобалось найбільше, як ми стріляли, їли піцу, сподобались тваринки всякі там, і ще мені сподобалось ще, ну, з друзями гуляти. Аж ось і кінотеатр. Поки діти в школі, їм ніколи ходити на прем'єри. Зате влітку давай хоч подвійну порцію кіно. Хотіли на мультик? Маєте мультик. Ну, як ви бачите, наші дітки зараз щасливі. Дітки, вам сподобалась екскурсія? Да! Велика вдячність нашому директору однакової фірми «Урожай» Олегу Васецькому, адже за його ініціативи і за його такої доброї доволі ми от маємо змогу возити дітей. Я на літо їжджу до своєї бабусі і до тьоті. І тебе запросили разом з іншими дітками приїхати в Черкаси на розваги? Так. Да. Розкажи, як ви сьогодні розважалися, що тобі сподобалося? Мені дуже сподобалося у центрі, там де ми лазери були. І кіно мені сподобалося. Чим тобі кіно сподобалося? Там було цікаво, як захоплююча така історія про птахів. Ти перший раз дивилася цю стрічку? Так. Да. Коли навчалася, не було часу, тепер на канікулах можна. Так, да, оце можна тепер подивитися. Так, я була на вихідних, коли була ще в Києві, ходила, також дивилася різні кіно. Ну, це ж хотіла якось подивитися нове це кіно, але ніяк не вдавалося. А ти знаєш, що це благодійний фонд «Урожай громаді» вам таку, ну, подарунок такий зробив, так? Да? Так, знаю. Скільки ти про це дізналась? Розповіла Валентина Миколаївна. А хто це? Ваш керівник? Це для мене і тьотя, як керівник теж.
Ну, матимуть змогу приїхати з будь-яких районів, з будь-яких сіл. Ми будемо запрошувати їх. Це такий проект, іменно саме літній проект, коли в них канікули, коли немає школи, коли матимуть змогу активно проводити час, і ми в цьому допоможемо. Далі буде. Мрія всіх дітей – картопля, фрі та гамбургери. Так влаштований сучасний світ. Без цього діти вже не можуть. На жаль, чи на щастя, сільських дітей немає можливості ласувати продуктами швидкого харчування. Тому благодійний фонд вирішив виправити цю несправедливість. І на завершення бурхливого та емоційно піднесеного дня діти отримують свої омріяні хеппі-міли. Як тобі Макдональдс, смакує? Да. Проголодалася сьогодні? Да. А тобі картопля подобається? Да. Дома мама таку не жари? Ні. Яка тобі іграшка потрапила до тебе? Так. Ти дивилася фільм на цю тему, так? Так. Благодійний фонд «Урожай громаді» ми дізналися від нашого директора, яка була на нараді, і їм повідомили про цей благодійний фонд. Вона зателефонувала сюди, в Черкаси, і ми дізналися про цю програму, яка дійсно, можна сказати, є благодійною, тому що сьогоднішній день – це казкова мрія кожної дитини. Де ваші діти сьогодні побували? Ми сьогодні відвідали зранку зоопарк, де дітям дуже сподобалось, хто був, хто не був. Зоопарк чудовий. Потім ми відвідали з ними, можна сказати, таку мега-ігрову кімнату, де їм взагалі сподобалось. Вони б казали, побільше таких ігрових кімнат у нас у селі. Потім ми з ними в кінотеатрі поглянули дуже чудовий мультфільм. І зараз ми саме, власне, у Макдональдсі. Також мрія кожної дитини. Звичайно, дітей дуже багато, і вони дуже б хотіли відвідати, але, на жаль, наприклад, ми дізналися тільки сьогодні, що це вся програма безкоштовна. Звичайно, діти всі б задоволенням відвідали, тому, але, звичайно, всіх, як то кажуть, не можна взяти. Хто потрапив, то так і в нас відвідав. Буде новий тиждень, прибудуть нові юні гості до чудової тьоті Ані. Всім буде весело і затишно, і так усі канікули. А про те, як зробити відпочинок незабутнім, подбають кращі друзі сільської дітвори, члени команди благодійного фонду «Урожай громаді». Скажу по секрету, вони замислюються, як іще покращити розважальну програму, щоб кожна нова група відпочиваючих могла провести з собою особливі незабутні враження, а потім поділитись із ними в школі, в колі друзів та батьків.